Під час пострілу тебе навіть трошки підкидає у повітря, навіть якщо ти стоїш там 10 або 15 метрів. Мене звати Арсеній Герасименко, я фотограф, знімаю близько 10 років і впродовж цього часу встиг попрацювати у різних жанрах. Все почалося, мабуть, зі стокової фотографії. Знімав великі матеріали для National Geographic, для зарубіжних видань. Але зараз найбільше часу я приділяю документальній фотографії, яка вилилася у фронтову фотографію. Волонтерили, розвозили продукти по селам. І я в якийсь момент почав брати з собою плівкову камеру і знімати те, що бачу. Ця поїздка для мене стала в якийсь момент символічною, тому що біля села Дмитрівка на виїзді з Києва я зустрів Керол Гузі. Це дуже відома фотожурналістка світового рівня. Вона багато разів отримувала Пуліцерівську премію. І ось ця фотографія, де її маленький силует на фоні танку, в той момент знімає згорілий труп орка, якого ще не встигли прибрати. І буквально на наступний день вже приїхала прокуратура і почала працювати з цим тілом. Як цю фотку потім прозвали «Підземні війська», це Чернігівський напрямок, не доїжджаючи до Броварів. Після прильоту РПГ або Джовеліна здетонував БК танку. Йому відірвало башту, яка пролетіла близько 100 метрів і приземлилася на не дуже добре покладеному асфальті нової АЗС. І здається, що танк визирає з-під землі, але це просто башта, яка перекинута догори ногами. Мене часто запитують, що залишається від екіпажу під час такого вибуху. Титановий корпус годинника і все. Годинника офіцерського, який просто лежав на місці. Катки полетіли в ліс, а двигун відкинуло теж на близько 100 метрів в іншу сторону, але ходити в ліс було небезпечно, тому що там ще були міни. Це розтрощений танком автомобіль місцевих жителів. І в той момент, коли ми знімали, я взагалі не знав про долю людей, які були власниками цього і що з ними сталося. Але через близько півроку після моменту зустрічі з цим автомобілем я дізнався, що власники цього авто були закатовані і закопані в землю у лісі поряд, там, близько 50 метрів від цієї машини. На жаль, досі в цьому регіоні у лісах знаходять тіла закатованих. Завершення епохи великих гігантів. Піони відомі тим, що вони першими, взагалі на початку всієї війни, своїм строєм без будь-якої підтримки вийшли на захист Києва. Що вони там робили, як вони це переживали, як вони тягали 110-кілограмові снаряди з температурою плюс 39 при температурі мінус 10, це вражає. Коли ти випускаєш снаряди з піона, вже через кілька секунд після того, як він вилетів, ворог може знати твоє розташування і контрбатарейним комплексом відпрацювати. Я особисто стикнувся з тим, як після кількох пострілів полетіли касети, а касети — це такі речі, що від них в окопі не сховаєшся. Це речі, які б'ють зверху. Ураження квадратами це називається, коли єдиний варіант сховатися від шрапнелі — це просто залізти під того самого піона. Коли насипають у відповідь, приходиться оперативно змінювати позицію і після цього допрацьовувати ціль до повного її знищення. Особливість роботи вночі заключається в тому, що в тебе немає ліхтаря, ти не маєш права його ввімкнути, тому що тебе одразу спалить ворожа розвідка. І в даній ситуації ти працюєш напомацки. Тобто ти не знаєш, де знаходиться гармата, ти приблизно чуєш, як спілкуються хлопці. Ти не знаєш, які параметри в камері виставляти, тобто все дуже інтуїтивно. Ця фотографія — це 100% везіння, тому що якщо в тебе є 0,03 секунди на фіксацію цієї квітки вогневої, а камера знімає зі швидкістю 10 кадрів в секунду, то ти можеш порахувати вірогідність того, що ти провтикав чи не провтикав. Військовий фотограф Брюс Хейлі, який колись написав «Дао у військового фотографа», він сказав: фотографуючи людей у зоні бойових дій, завжди пам'ятайте, ви знаходитеся тут, тому що самі того захотіли, а вони – ні. Ви можете поїхати звідси, а вони – ні.